Воскресіння Христове, 2 травня віряни східного обряду відзначатимуть Пасху. Традиційно цього дня парафіяни відвідують храми і освячують святкові кошики. Торік через пандемію корони церкви були зачинені. Як пройде великоднє богослужіння у храмах Дніпра у 2021-му, дивіться далі в сюжеті. Вірянка Ірина вже 15 років не пропускає жодної великодньої служби. Торік жінка долучилася до богослужіння онлайн. В цьому році, дасть Бог, звісно, якщо не закрити і вийде, звісно, хочеться на нічну службу, це як завжди, хочеться піти на нічну службу і разом з усіма почувствувати цю радість. З дотриманням усіх карантинних правил у ніч з 1 на 2 травня відбудеться служба у Свято-Покровському храмі Дніпра, розповідає настоятель Максим Злобін. Усі відвідувачі мають надіти маски та дотримуватися дистанції 1,5 метри, а церковнослужителі стежитимуть, щоб не було великого скупчення людей. Ми будемо виходити, старатися робити так, щоб люди не затримували, щоб поток людей йшов ціленаправлено на освящення. Значить, ми виходимо, освящаємо і відпускаємо людей в освоясі домой. Для тих, хто вирішить залишитися вдома, проводитимуть онлайн-трансляцію великодньої служби. Її можна буде побачити на сторінці храму в соцмережі. Мы, конечно же, не можем запретить верующим приходить на богослужение, если нет запрета от государства. Но мы все-таки призываем людей преклонного возраста, людей с хроническими заболеваниями, все-таки подумать наперед, чем может обернуться такой приход в людное место. Пряму трансляцию богослужения вже традиционно проведут и в храме Всемилостивого Спасу та Пресвятої Богородиці. Освящение Пасок и приношений мы сделаем на улице, если будет дождь, то на крыльце под навесом поставим столик, чтобы люди могли все аккуратно составить на столик, отойти на безопасное расстояние друг от друга, мы освятим и люди подойдут, заберут. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, зачиняти храми та церкви на Великдень цьогоріч не планують. Втім, у кожному регіоні діятимуть обмеження відповідно до кольору його карантинної зони. Кожна християнська душа прагне, особливо ці свята, побути разом з церквою, разом з духовенством і помолитися у храмі Божому. У цьому році в нас є домовленість між церквою і обласною владою в тому, що вербна неділя і пасхальні свята, пасхальні богослужіння, храми будуть відкриті для віруючих людей. Проте представники духовенства закликають вірян із симптомами недуги, а також літніх та людей з хронічними захворюваннями залишитися у Христове Воскресіння вдома та відсвяткувати його дистанційно. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.